Рашисти вдарили по польовому шпиталі у Маріуполі. Воїни полку Азов повідомили, що внаслідок ударів багатотонними бомбами завалилася операційна на заводі «Азовсталь». Потім рашисти, уже завдавши руйнувань, продовжували нещадно обстрілювати руїни з корабельної артилерії. Серед уже поранених бійців є загиблі, укотре поранені і контужені. 50 авіаударів, ракети, арта і всього, що може використати варвар проти людства. Хто може відповісти, чому ми сам на сам проти авіації та кораблів, проти артилерії, яка працює не зупиняючись вже 64 роки? Саме так я не зробив помилку, бо Маріуполь – це день за рік. У мене є питання, хто дав той час Москві, щоб приховати злочини в Маріуполі. Злочини, масштабу яких боїться весь світ усвідомити. Воїни закликали до дій, політиків показати, на що здатні, воїнів битись так, щоб ворог не знав пощади. Звичайних людей закликали давати відсіч усім, що є під рукою. Окремо заступник командира полку подякував донецьким та луганським партизанам, які нищать майно рашистів. Рішучих дій гарнізон Маріуполя очікує і від світу. А світ я попросив рішучості, без жодних зволікань, без сумнівів сказати чесно, що ця війна – це не про територію, це геноцид, це знищення народу, який прийняв на себе весь удар. І дякувати Богу ми вистоїмо заради майбутнього наших дітей, заради майбутнього ваших дітей. Ми показали, на що ми здатні і віримо в перемогу. Для підготовки можливої евакуації з Маріуполя координатор системи ООН в Україні Оснат Лубрані попрямувала до Запоріжжя. За її словами, вона вирушила на прохання генсека Антоніо Гутєреша, який у цей же день мав зустріч з українським президентом.